На театр одного актора перетворив другий акт вистави за участю Кривбас-Баскета та Феру ЗНТУ форвард запорізького клубу Чарльз Томас. Він не лише не дозволив криворізцям відігратися після першого кубкового протистояння, а й встановив особистий рекорд результативності цього сезону. І це після провального виступу у попередньому матчі, в якому американець фінішував лише із 5 пунктами в активі. Вірогідно, усе найсмачніше Чарльз приберіг саме на візит до Кривого Рогу, а вже тут продемонстрував в усій красі свою майстерність. Вольові проходи, дальні китки і, звісно, слемданки. Багатющий арсенал боєприпасів, левову частку якого Томас розрядив у кошик суперників у другій половині зустрічі. У великій перерві запорізьці організували ривок 10-0, під час якого свою лепту внесли Тікс і Хантер. Цього ігрового відтинку м'ячі сипалися у кільце господарів мові з рогу до статку. І від зазвичай стабільної команди Звіздана Мітровича залишилися лише уламки. У новому році криворізці ще не перемагали, а після такого принизливого фіаско зможуть нарешті сконцентруватися виключно на чемпіонаті. Феро тим часом однаково успішно воює на два фронти. 20 балами цього дня Томаса підтримали Рибалко і Тікс. А до вже звичних лідерів Кривбас-Баскета Копрівіці і Жужі долучився Антонієвич, який 4 рази асистував партнерам.